їдемо запланованим маршрутом, яким будемо їхати у червні, мабуть. Перевіримо дороги, чи автобус тут пройде. Пройде. Якщо не злива, то пройде скрізь. Так. У вас дороги насипні, так? Грейдеровані. Сусідами грейдеровані. Німецьке підприємство грейдерує, ми часом підсипаємо щебеневим боєм, цегляним боєм або і крейдою, а вони вже грейдерують. Наближаємось зараз до наутільного поля цукрових буряків. Уже навіть і позначилися рядки. Три тижні тому приблизно посіяні вони були. І бачимо, що система запрацювала. І зараз на часі третій обробіток цукрових буряків, з них перший посходовий. Два було до сходових обробітки, і третій буде посходовий. Після сходовий. Хто як говорить. О, вже рядочки вито. Так. Зараз мені не соромно показати сходи цукрових буряків за технологією NoTill. Ми бачимо повністю вже сформовані рядки, але у відео їх чомусь не дуже й видно. Ну, пожнивних решток багато. Якщо б чорний ґрунт був би, то їх був. Ну, але дивіться, сходи є. Є. Сходи є. І гарні сходи. Тоже розставило дуже гарно. Пожнивні рештки, і маємо сходи цукрових буряків. В принципі для NoTill ще можливі. А це все рештки покривних культур, так? Ми бачимо, воно проходить. Солома і покривні культури. Це ми бачимо рештки пшениці, да? Тут була. Так. А потім посіяні покривні культури. Тут були ординарні покривні культури, так? Ні, тут були суміші. Ні, я маю на увазі один раз покривні культури, бо у вас вже її були. Подвійні. Подвійні бувають. Тут був пізній сидират, тобто ми сіяли вже у кінці серпня. Тобто вже для подвійного пожнивного жита вже не було часу. Ну, маса була гарна тоді, так? Так. Тут. Я ж не віриться, що тут буряк росте. Так, але це вже для нас, як то кажуть. Це вже пройдений етап. Так. Вас це не дивує, такий стан поля. Але хто привик вирощувати з обробітком буряк? Мене для приємно них це дивує. Стрес, мабуть. Бачите, мене приємно такі дивує, що є повнота сходів. Якщо у перспективі зняти, ну от око людське все одно краще бачить, да, як да. Камера. Так, так. Але зараз бачимо, бачите. Видно, все одно. Так, зелені рядки. Якщо це був би чорний ґрунт, ми б дуже гарно все бачили. Ну, все одно можна побачити. Повнота рядка є, так? Є. Гарно виглядає. Навіть не віриться, що тут така маса була. Що багато хто задавав питання, як сюди сіяти? Не було проблем сіяти? Не було. Сівалка для цього призначена. Тут каткували? Ні. Ні, да? Ні. Ми послухали рекомендацію мого колеги Павла Котляра Суфле, так, що лишнє каткування приведе до переущільнення ґрунту, куток 6 метрів, а навесні лишнє переущільнення нам не потрібне. Ну, тобто і залишили покривні стояти і всіяли в них цукрові буряки. Але бачимо, що це не заважає сходам. Так, і ми бачимо, є такі, що поламалися, є такі, що стоять, от залишки, да? Так. А сходи скрізь гарні. Отак би мимо проїжджати і не подумав, що тут буряк посіяний. Це дійсно так. Це просто. Ну, переживав, щоб так були сходи. Але сходи є. І що ми тут бачимо, Михайло Іванович? Верхній шар, наприклад, 0,5 см, він трішки переущільнений, ну, від опадів зимових, так, так, від всього. А далі від 5 до 40 і далі вже, ну, просто зараз немає з нами пенетрометра, не взяли.
а далі корінь собі знайде вільний горизонт. Тут через день-два запланований обробіток, та я вже говорив, гербіцидами, буде перший Power Twin, перший післясходовий Power Twin, 1 літра на гектар, 0,8 бетаналу експерт і літра Голтіксу. Що, які ще будуть тут дії до 14 червня, до того, як ми вже Я думаю, що до 14 сюди. Червня ми вже тут закінчимо післясходові обробітки і цукрові буряки зімкнуть рядки. Аж не віриться, що тут буде зовсім інша картина. Важко уявити, що тут буде через місяць. Бо місяць тому я був в цьому господарстві, ми дивилися зернові, і вони тільки-тільки там починалися ці процеси вегетації. А зараз уже, я дивлюсь, на деяких полях навіть колос є, так? Так, це надрані сорти так, вже викинули так. Колос. Тому, ну, але цьому я би не радів, бо ми маємо сьогодні в цьому році якось в цьому році на 2-3 тижні раніше вегетація, слабенька зима і рання весна, і дуже багато сонячних днів, тому нам дало такий спалах сонячної активності, дав пришвидшену вегетацію. Весна у вас суха, я бачу, в цьому році, так? Сухий у нас квітень, 26 мм було за квітень, і поки що в травні ми мали 6, буквально позавчора. Це трошки виправило ситуацію. Вже переживати почали, навіть ви. Так. А як ті, хто обробляє ґрунт, для них це взагалі стрес, мабуть, у вашій зоні, да, коли весною нема опадів? Ну, всі також чекають дощу. Так? Дощ рятівний для всіх. Я тішуся, що маємо сходи цукрових буряків і повні сходи. Приблизно маємо на гектарі 85-90 тисяч. І з цим можна вже розраховувати на достойний врожай. Коли були тут посіяли? Тут перший день ми сіяли 12 квітня. Трошки запізніло, але організаційні питання плюс, яке не все передбачиш, тому якось так. Але волога є, я бачу. Волога є, бо ніяких обробок тут не було, все нормально. І розвиток дуже цікавий буряку. Друзі, хто займається буряком і традиційно робить багато обробок, глибоку воронку. І наступних обробітків з вирівнювання, культивації, закриття вологи. Підготовки ґрунту, так. Для всіх у вас це буде виклик традиційній практиці. Тому всі, хто приїдуть на День поля регенеративного землеробства, це господарство, відкриють для себе цю культуру зовсім з іншої сторони. Приїжджайте, буде цікаво. Як ми бачимо, поперек або по діагоналі поля навіть не видно сходів буряків. Не видно. Але вони є. Але вони і ґрунт не оброблений, і, ну, цікаво виглядає. Дуже цікаво. Виглядає дуже незвично. Я б ніколи не здогадався, проїжджаючи мимо, що тут росте така цікава, надзвичайно культура. А знаєте, як рахувати кількість рослин буряків на гектарі? Як? А беремо два рядки паралельних, відзначаємо полоскою, і або по одному 22 метри, а беремо паралельні 11 метрів. І я рахую, наприклад, правий рядок, а ви лівий. І будемо потім додаємо суми і будемо знати в тисячах на гектар. Так. Один, два, три. 7. Скільки це кроків? 11 кроків. У мене кроки агрономські, то по метру. Рахуйте рослини, так. Добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 42, 43, 44. У мене 55. І тому маємо 99 тисяч на гектарі. Ну так як і казав, 80-90 тисяч. Угу. Ну, це для буряка майже ідеально. Майже ідеальні сходи. Так. 90 тисяч. А ви пам'ятаєте колись, скільки тут було ручного труда? Перевірка, потім. Пам'ятаю, я це ще застав. Бригади були. У 2009 році ще спеціальні. В мене були люди на буряках, які робили прополку, так. Ручну прополку. 2009 – це скільки вже? Це 15 років. Так. І технології йдуть вперед. Замінили людей, так? А зараз би йде тих людей взяти, так? Вже і ніхто не хоче, і немає так. Бажання. Так, так. Ну, 99 тисяч – це… Супер. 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 І скажи, що тут не обробляли, нічого не робили. А, чекайте, ми не сказали. Норма висіву була 120 тисяч на гектар. Угу. Ну, маємо зниження польової схожості 20%, але це не критично. Плюс тут обробітку не було, плюс ми посіяли трішечки замілко. Бо сподівалися, що будуть дощі і щоб не було проблем зі сходами. Але, як завжди у мене, не вгадую з глибиною. Ну, ви задоволені густотою? Так. Яку отримали? Так. А вигідно займатися кровим буряком зараз? Ну, чому це... ви вирощуєте соковий буряк? Не всі ж зараз. Хтось знаєте, це традиція. Так? Були дуже... добрі стосунки з цукровим заводом. Я починав. Живі цукрові заводи у вас в вашій зоні? Один залишився. Так. В чотирьох на Волині залишився один. І зараз його викупив Радехівський цукровий завод. Але, якби я сказав, цукрові буряки – це культура традиції. Я як починав господарство у 2007 році, то сіяв цукрові буряки. І зараз я за них не забув. Але ми їм даємо, якби нове дихання по цій технології ноутіл без обробітку ґрунту. Ну, дехто дорікає, що при копанні цукрових буряків ґрунт порушується, але ми перед тим в сівозміні робимо багато для того, щоб цю структуру відновити і буряки використали ці всі елементи і живлення, і родючості для своєї урожайності. От навіть поперек дивимось тут відора, і то проглядаються рядки. Ну, на відео не видно, але людське око бачить це.